Телеканал КРТ представляє. Міністерство охорони здоров'я роз'яснило тезу свого очільника Іллі Ємця під час засідання комітету парламенту з питань здоров'я нації. Найбільше коронавірус вражає людей похилого віку. Саме тому їм слід максимально берегтися. Давайте згадаємо, що сказав міністр. Між іншим, цей вірус, він дітей не вражає, а будуть зараз помруть всі пенсіонери. Молодець. От я тільки можу сказати, молодець. Просто оплески, які переходять. Ну реально, ви обірвали, він ж не те, хоча за розумний чоловік. Просто в даній ситуації, коли дійсно пенсіонер не має можливості онлайн замовити товари. Він не вміє, елементарно, він не вміє. Дивіться, недалекий приклад. Всі кажуть, да, в нас пенсіонери, всі вміють користуватися. Дивіться, які пенсіонери. Моя мама, пенсіонерка, живе не десь там, не в глуші, живе в славному місті Тернополі. Але вона не користується смартфоном, тому що вона не вміє ним користуватися. Вона відмовилась від карточки. Тому що їй це незручно, їй це незвично. Ну, добре, в неї є там родина, яка про неї подбає, принесе їй там їсти, лікарства і так далі. А якби, не дай Боже, вона була самотня пенсіонерка. Вийти їй не можна. По інтернету вона не вміє нічого замовляти, ні ліки, ні доставку їжі. Що їй робити? От скласти руки і вмирати? Як? Щоб пенсіонери не їздили? Тепер дивіться інша ситуація. В Києві з якогось там дня не буде працювати метро. І не буде працювати громадський транспорт. В нас все робиться навпаки. Перед тим, як включати цю опцію, це хороша опція, в принципі, і в здоровій країні, зараз поясню як, треба було включити іншу опцію. Забезпечити умови для людей, щоб вони не ходили на роботу, сиділи вдома. А це включає волонтерів, які будуть приходити до пенсіонерів і самотніх людей. Це включає компенсацію затрат на лікарняних. Оце все треба було зробити спочатку цей крок, а потім відключати транспортне сполучення. Тому що зараз як вийде? Люди все одно ходять на роботу. І зараз скоротили кількість транспорту, і цей транспорт буде набиватися. Вони кажуть, що маршрутку буде не більше 10 чоловік. Ви в це вірите? Брехня. Я не вірю, що не більше. А інші що будуть робити? Спокійно стояти на зупинці, чекати свої черги? В Італії організували безперебойне движення транспорту, совершенно необоснованное на перший взгляд. Тільки ушел один автобус, тут же подошел второй. Іменно в силу того, що вони хотят, чтобы там больше 5-7 человек не ездило. По поводу, а нас все сделали ровно наоборот. По поводу пенсионеров. В Италии на 2000 еще на прошлой неделе заболевших, ну, которые нуждались в аппарате искусственной вентиляции легких, находилось только 600 аппаратов. Поэтому принято было решение, что эти аппараты в первую очередь будут обслуживать тех, кто имеет более высокие шансы на выздоровление, то есть пенсионеров из этого исключили. Самая мощная фабрика в Италии, которая производит эти аппараты, она может произвести в месяц максимум 150. Таких фабрик еще в мире 3. Швейцария, Франция, еще что-то. Разумеется, свои произведенные аппараты, я не думаю, что там найдется идиот, как у нас, который свои маски куда-то продавал за границу. Но это как, знаете... Вы думаете, что он идиот? Мне кажется, они дуже хитрые. Що вони просто тупо цинічно наживалися. Вони думають, що вони вічні. Я вам хочу сказати, що якщо ти наживаєшся, зараз от проблема в світі, проблема син Рокфеллера. Знаєте, в чому вона заключається? Коли син Рокфеллера говорить папі, ви створили світ, в якому совершенно нет безпечного місця. Ви напічкали його всіми средствами уничтожения, і в будь-який момент якийсь ідіот може почати уничтожение. Да, я могу купить остров где-нибудь в Индийском океане и уберечься от этого. На 1,5-2 месяца его берегусь. Это, знаете, как с тонущего Титаника без плота. Ну, один там проплыл 5 метров, а другой 7, потому что он там успел что-то схватить. Но не более того. То есть вот эта ситуация с коронавирусом показала, в принципе, показывает, стучит в голову человечеству, насколько хрупкая эта цивилизация. То есть при ракетах, которые там в 10 махов могут там испепелить большие площади, какие-то летающие дроны и тому подобное. А тут маленькая гадость, маленькая, глазами не видно. Она стучит и говорит, я смогу убить очень быстро. Может, вы начнете все-таки думать о том, как покупать, не как друг друга убивать, я вас бесплатно убью. А може, почнете лечитися, вчити? До речі, це питання, куди 6 років йдуть гроші наші народні, коли її війна не оголошена і тому подібне. Гаразд, пані Ірино, от чисто по-жіночому, якось попробуйте глядачам, у нас переважно старшого віку глядачі, якось їх
Підбодрити легко. Я вам скажу так, що не варто боятися в коронавіруса і впадати в паніку. Чому? Тому що візьмемо просту статистику з грипу. Від грипу у нас в Україні в місяць вмирає приблизно 60 осіб. Тобто щодня від простого грипу помирає 2 людини. Чому ми не б'ємо сполох? Чому не кричать всі караул, не закрили все ще тоді, коли оце ця статистика постійно? Я вже не кажу, скільки людей помирає від туберкульозу, раку і в ДТП. Ми чомусь на сполох не б'ємо. Від отруєння низькоякісним алкоголем? Так, ми чомусь, це теж важливо, особливо зараз, ми чомусь про це не б'ємо на сполох, а з'явилося просто невідомий якийсь штам вірусу, і ми вже все, караул, ми всі помремо. Правильно? Така паніка. Ну, була така сама паніка, коли ебола, вірус був свинячий, курячий. А пам'ятаєте 2009 рік? Пані, ваша улюблена Юлія Тимошенко, яка купляла, що вона там, Таміфлю купляла пачками, каже, що десь ще до цього часу в великих загашниках і підвалах є там, стоїть такий пальцею, це Таміфлю. І з масками була та сама історія, пам'ятаєте, не більше 2 штук в руки давали. Але я про що хочу сказати, зараз є дуже позитивна тенденція. На жаль, повертаючись до питання сильної влади, завдяки сильній владі подолали цю заразу в Китаї. Тому що я не вірю, що якби в них не було сильної влади за 2 тижні, зробили би такий шикарний госпіталь спеціально для хворих коронавірусу. Вона не сильна, вона умна. І умна, і сильна, і це диктатура. А у нас, як правильно сказав телезритель, що у нас сильна – це коли прокуратура, суди, все в місті. Тільки мозгов при цьому. Позитив хотіла сказати. Хотіла сказати позитив. Самий головний позитив. Епідемія йде на спад. Вже більше людей виліковується, чим хворіє. Навіть кажуть вчені, що зараз багато людей тупо переносять коронавірус на ногах, не знаючи про це, не знаючи, це добре чи ні. І саме приємна новина. В Китаї вилікували 103-річну жіночку. Вона вилікувалась від коронавірусу. Тому, я кажу, у нас пенсіонери ще такі крепкі, вони ще переживуть нас всіх 2 рази.